Так, а ти що, теж з нами хочеш поїхати? Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Ну давай, біжи вже вперед. Їдемо випробовувати нашу борону новеньку БЗУ 9 та що делюкс, та що від Гермеса. Значить, їдемо на невеличку нашу фазенду. Якраз хочемо протягнути один разок борону, посіяти люцерку, вручну розкидати її і знову потягати борони. Подивимося, що з цього будемо мати, що з цього отримаємо. Ну і покажемо вам в роботі оцей агрегат. Так, чому не відчіплюємо саморобний кун? Тому що ще будуть певні такі оновлення в господарстві, тому треба буде розвантажувати і тим самим, значить, поки що не відчіплюємо. А карабінчики не взяли. Так, друзі, приїхали на фазенду. Зараз будемо. Там вже бур'янчик поліз. І земелька така вже. Можна було і на поле виїжджати. Не вистачає, да, туди карабіна? Ну? Карабінчика не хвата. Ну, так, є, ми там купили такі невеличкі, невеликого розміру карабіни, два штучки. І якраз вони тут туди будуть по ділу. Можливо, ми щось не так зібрали, але цепка не вистачає. Буквально зовсім трішки. Так, по плану роботи, що нам треба зробити? Тут у нас буде картопля, а там буде люцерка. Вон там теж гілок нацепляли. О, пошла. Ні, ну розкладається прикольно.
Так. Тоже гілки позбирали по вулиці. А що там, шлангу треба, да, переставити? Я поміняю місце. Так, запитували в мене за резину, яка резина? Не бачу, не бачу. 5 на 10 резина. Компанія Гермес. Ось краще розмір видно. Отакий розмір колес. Ну, теж дивлюсь так. Непогано зроблено. Хлопці роблять, відповідально відносяться до своїх. До своїх агрегатів, до свого виробництва. Мені подобалось. Так, куча кирпичів. Раніше тут було якесь чи конюшня, чи щось типу того. Якась споруда тут стояла. Але я дивлюсь, що дуже сиро. Прям дуже кулі, які залишаються. Сирувато. Ну, тут і виорано було скільки тижня, два, мабуть, назад. Плюс тут нижче до берега, то воно взагалі тут. Але знову ж таки, на сьогодні на ніч, на завтра на цілий день передають дощі.
Важкувато, важкувато. Дуже сиро. Ну а там, де було проведено лише одне дискування, вже зовсім інша картина. Там, де оранка була, іде дисковка. Тут іде як танк. Колеги, розсіваємо люцерку. Трактор не дзеренчить, бо працюємо отаким методом. Працюємо універсальною сівалкою вручну. Я в одну сторону, а папка в другу. Так і працюємо. Залишилось там небагато. Значить, зараз дорозкидуємо і ще разок боронами проходимо. І я думаю, буде нормально. Якраз передає на ніч у нас дощ, на завтра 100% дощ, так що вирішили отак заїхати, вже буде, що буде. Трішки колій є, воно тут взагалі донизу, то таке воно тут, видно і сліди трактора, як їздив, і вологи занадто, занадто багато тут, ну вже нема чого відкладувати, треба її вже сіяти. Так, і тут дивлюсь. Водички вже піднялося. Колись ми тут були малими і ходили сюди ловити рибу. Тут кладка була. Зараз туди схожу. Може там щось буде видно. О, так там, я думаю, треба тут робити кладку. Води скільки.
Так. Щоб не уйти під воду. О, нормально. Вон видно залишки відкладки. А там, де чисто воду, там ми рибу ловили. А так заходили і туди до чисто воду. І карасі такі були чорні, аж золоті. А зараз нема вже нічого. Ну, можна зробити кладку, подивитися. Карась же він така риба, що він буде жити дуже довго без води. Зариється десь туди в мул і буде собі кочувати там. Так що отак. Води в цьому році дуже-дуже багато. Так, люцерочка розсіяна. І тепер робимо останній такий крок. Ще разок проходимо по розсіяному. І на цьому все. І очікуємо дощик, який найближчим часом може піти. Тому що на ніч у нас стоїть 40%. А на завтра вже на 5 ранку 100% на цілий день. Все, робота наша завершена. Так, розсіяли, усе зробили. Заборонували його. Ставлю їм назад цепочки. І їдемо додому. Трішки отак обібрати її. Я думаю, щось з цього вийде в будь-якому випадку. Вологи вистачає, земля хороша, дощики передають, тому толк буде.